ДАІ проти міліціонера. Апеляційний суд розглядає справу підполковника обласної міліції, авто якого 28 серпня зупинили автоінспектори та автомайданівці. Стверджують, водій був на підпитку, мають і результати обстеження в наркодиспансері. Алкотестер показав 1,7 проміли алкоголю в крові міліціонера. Слідству пред'явили і відеозапис розмови В'ячеслава Гіренка з даївцями та проведення експертизи. Але він її результатів не визнає. Мені було відмова, причому в цьому закладі відмовлено у тому, щоб мене взяли біологічні зразки. Чому? Тому що я заперечував і надалі заперечував факт вживання алкоголю. Підсудний звернувся із цією вимогою до наркодиспансеру. Медична комісія у складі головного лікаря установи та його заступників визнала, акт обстеження склали із порушеннями. З порушенням вже було те, що були присутні при медичному огляді сторонні люди, чого немає і не повинно бути в медичній установі. То, що був постійний, ну, якась напруга і були технічні помилки, які зробив Павлович. Але це відіграли, звісно, роль при написанні акта і в нашому заключенні. Згідно пункту 3.22 самого наказу, якщо є порушення при оформленні акта, він може вважатися порушенням. Та сама медкомісія скасувати висновки обстеження права не має. Щоправда, не знає і відповіді на запитання, в чиїй це компетенції. Він автоматично вважається недійсним, чи повинно написати «може бути недійсним»? Це зрозуміло, але який орган визнає? Я тобі можу сказати, не знаю. За роз'ясненнями суд вирішив звернутись до Національного медичного моніторингового центру. Відповідь очікують 14 листопада. Тоді ж заплановане і наступне судове слухання. Вадим Пататуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».